Метро на Троєщину – проєкт «Привід», який обговорюють у Києві десятиліттями. Нарешті, можливо, зрушить із мертвої точки. У середині листопада київський метрополітен оголосив тендер на будівництво Подільсько-Вигурівської лінії. Переможе у конкурсі той, хто за найпривабливішою ціною спроєктує та обґрунтує економічно і технічно нову гілку столичної підземки. Вартість таких робіт оцінили у 148,5 мільйонів гривень. Тендер мав відбутися вчора, однак його відклали. Чому? Розбиралася Юлія Касян. Нескінченні черги на зупинках та кілометрові затори для мешканців цього району вже давно стали звичними. Переїхати на правий берег столиці – випробування не для нервових. Найголовніше – виїхати з Троєщини. Стоїш, чекаєш маршрутку, дуже забиті вже всі. До чергових обіцянок побудувати сюди метро троєщинці ставляться скептично. Про будівництво четвертої гілки метро у столиці заговорили ще в середині 70-х. Але весь час на запланований проект просто не вистачало коштів. Головним каменем спотикання став Подільський міст. І хоча зводити його почали ще в 1993-му, цей процес постійно зупинявся. Сьогодні міст і далі будують. Саме у його нижньому рівні проходитиме лінія довгоочікуваної підземки. У вересні цьогоріч столичний мер заявив, будівництво нової лінії почнеться одразу після того, як упораються з переправою. А місяцем пізніше розпорядився закінчити всю гілку до 2025-го. Побудувати і профінансувати цей проект погодилася велика китайська корпорація. Потрібно зробити те, от щоб ми чітко могли вказати потенційному інвестору або генеральному підряднику, який буде будувати, куди і як має прийти метрополітен. Оскільки ми ведемо мову про залучення коштів іноземних, нам потрібні будуть державні гарантії. Аби заручитися цими гарантіями, місту насамперед потрібно розробити точний проект будівництва. Це дасть змогу розрахувати реальну вартість гілки метро. За попередніми підрахунками, потрібно близько 3 мільярдів доларів. Оголошення тендеру це не означає, що вже завтра виїде техніка і почнуться фізичні роботи. Але це вже означає, що проект зрушився і вже йдуть важливі процеси для його завершення і для його реалізації повної. Однак експерти ставлять під сумнів доцільність будівництва цієї гілки метро. Доречніше використано, наприклад, швидкісний трамвай або електричку, тому що перша черга ділянки, наприклад, від метро Тараса Шевченка до станції Райдужина, вона є непривабливою для пасажирів, оскільки їм доводиться робити декілька пересадок. У Київметрополітені пояснюють, торги відклали на місяць, бо учасники мають деякі запитання щодо змісту тендерної документації. Конкурс проведуть після того, коли всім нададуть максимальні роз'яснення та минуть новорічні свята. Юлія Касян, Володимир Дєдов, Сергій Килимник. Новини телеканалу «Інтер».